вітаю. Час новин на відкритому. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга на цю годину далі розкажуть наші журналісти. Хочуть доправити на лікування до Дніпра. За хлопчиком, який постраждав в аварії у Кривому Розі, поїхали медики обласної дитячої лікарні. Ще 5 нових автобусів з'являться на маршрутах Дніпра. Загалом у 2021 році міський автопарк поповнили 160 великих машин. Ретельно, з милом і краще за 2 хвилини. Так треба мити руки, аби убезпечитися від інфекцій, у тому числі й коронавірусу. Светри, шарфи, шапки, чобітки та навіть сукні. Одяг для чотирилапих. Що це, примха господарів чи необхідність? І тепер про це та інше більш детально. Хочуть привезти до Дніпра. Травмованого хлопчика, який потрапив під колеса одночасно 2 вантажівок, рятуватимуть медики обласної дитячої лікарні. За постраждалим відправили спецтранспорт. Нагадаємо, аварія сталася ввечері 1 грудня у Кривому Розі на Дніпровському шосе. Мати з сином переходили дорогу і на розділовій смузі їх збила газель. Від удару жінку та хлопчика відкинуло на зустрічну прямо під колеса фури. Мати загинула, а 5-річного хлопчика доправили до 16-ї той лікарні Кривого Рогу. Люди переходили в неположеном місці, я так понимаю. І машина встреч йшла по направленню до вокзалу, вдарила їх, полетіли вони сюди під колеса. Метрів за 200, за 300 приблизно відсюди. Ну, приблизно. Фура різко зупинилася. Нікого ще не було, ні скорої, ні міліції, нікого не було. Подійшов. Жінка. Ну, по жінці одразу зрозуміло, що вже допомога не потрібна. Ну, видно, що жінка погибла. Покурить детский плач. Побежал туда. Водитель вышел, там помощник или пассажир, я не знаю. Начали отъезжать, отъехали ребенок, полностью разрублена нога. Вытащили, подложили, что можно, потому что куда-то тянуть, побоялись, вдруг внутреннее повреждение. Ну так вот и лежали на руках, сказки рассказывали, успокаивали, как могли, водички, и ребенок попросил попить. Дали водички. Ну, скорая приехала. Говорят, ребенок тяжелый, но... Водій газелі з місця аварії втік. Згодом його розшукали патрульні і затримали. Кажуть, у нього були ознаки наркотичного сп'яніння. Поліція відкрила кримінальне провадження. Своєї вини водій не заперечував. Я обганявся второї полоси на передню, лівою. Обганяв машину і обогнав. І от люди, я їх не бачив, вони як гриби з'явилися. Я отъехал, потому что тут стояла фура, я не мог припарковаться. Отъехал, а потом подошел, испугался. Вказівник зняли. У Дніпрі на світлофорі, що на перетині вулиці Титова та проспекту Поля, прибрали зелену експериментальну стрілку. Вона дозволяла водіям повертати на червоний за умови відсутності на зебрі пішоходів. Однак безпечно маневр виконували одиниці. Аварії на перехресті траплялися часто, подекуди летальні, кажуть місцеві жителі. Восени 2020 року там дивом не загинула дитина. Вантажівка збила 8-річного хлопчика, який переходив дорогу з мамою пішохідним переходом. Фура приїхала дитині обидві ноги. Натомість винуватець аварії зник. Цей випадок став вирішальним, і експериментальну стрілку вирішили зняти, зазначили у міському департаменті транспорту. Це рішення було пов'язане з тим, що, на жаль, наші водії не виконували правила дорожнього руху, а саме пункт 16.2, тобто при повороті праворуч вони не надавали перевагу пішоходам, які рухались на свій зелений сигнал світлофору. І це створювало небезпеку, тобто було і нас і ДТП з травмованими, і тому було вирішено прибрати цю стрілку. Тепер машини повертають праворуч тільки на основний зелений сигнал світлофору. У Кривому Розі затримали 14 наркоділків, які вирощували коноплі у промислових масштабах, а ще продавали метамфетамін. Правоохоронці майже рік слідкували за угрупованням. Дізналися місце знаходження плантації нарковмісних рослин, методи збуту. Ролі кожного учасника незаконного бізнесу були чітко розподілені. Одні відповідали за виробництво, інші – за клієнтську базу та розповсюдження. Як встановили оперативники, усі члени наркобізнесу – мешканці Кривого Рогу та прилеглих населених пунктів.
кокосів. Перший етап спецоперації правоохоронці провели у серпні. Знайшли плантацію конопель, звідки вилучила понад 10 тисяч кущів канабісу і готову продукцію на 130 мільйонів гривень. У наступному етапі по затриманню злочинців взяли участь майже 200 поліціянтів. Вони одночасно провели майже півсотні обшуків та знайшли наркотичні та психотропні речовини, зброю, набої, гроші, автомобілі на суму більш як 10 мільйонів гривень. Окрім осіб, яких було затримано у порядку статті 208, це 14 осіб та ще двом її учасникам, слідчі вже повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Це створення та участь у злочинній організації, незаконні операції з наркотиками, а також посів та вирощування конопель. Вирішується питання про обрання усім підозрюваних запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмисникам може загрожувати позбавлення волі. Обсяги менше, але масштаби теж вражають. 3600 закладок щомісяця. У Кривому Розі викрили ще одне наркоугруповання. Його натхненниця – 37-річна місцева жителька. Зловмисники розповсюджували метадон і димедрол через месенджери – оптовими та дрібними партіями. За місцем мешкання фігурантів провели 13 обшуків. Вилучили наркотики, шприци, банківські картки, гроші у національній та іноземній валюті, понад півсотні мобілок. Організаторці та ще чотирьом учасникам групи повідомили про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Триває досудове розслідування. Ще 5 нових великих автобусів прибули до Дніпра. До цього вони 8 років курсували пасажирськими маршрутами в Данії. Транспорт обладнаний для перевезення людей з інвалідністю. Крім того, має клімат-контроль. Автобуси працюватимуть на 124-му та 43-му маршрутах. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Теплий. Печки тут по всьому салону. Як ви можете бачити, смотрите. По всьому салону, по всьому. От. І от тут батарея. Літом йде вентиляція. 20 років за кермом Владислав вперше бачить, настільки комфортні автобуси. Вони зручні і для мам з візочками, і для людей з інвалідністю. Для них в салоні є спеціальне місце, обладнане пасками безпеки та кнопкою виклику водія. Тут знаходиться кнопка, яку нажимається і подається сигнал водителю. Після чого я обов'язаний вийти з автомобіля і відкривається пандус. Відкривається він просто механічно. Одні притяжку, пожалуйста. Місце для інвалідів. От кнопочка оборудована, якщо потрібно вийти. Тоже йде сигнал к водителю поступає. Починає все-таки прибор загорається сигнал. Лідер присутствує ремень безпеки. Ще 2 роки тому, коли в місті запустили програму, названу в народі «Смерть маршруткам», одним із критеріїв роботи для перевізників на дорогах Дніпра було придбання автобусів великої місткості та зручних для людей з інвалідністю. Майже всі водії наших автобусних та електротранспорту, вони пройшли курси підвищення кваліфікації по допомозі інклюзивним групам населення. 3 з 5 автобусів вже на маршрутах 43 та 124. 2 інші після технічного обстеження до них приєднаються. Кожен з них перевозитиме пасажирів як 2 еталони або ж 3 спринтери. Служити мають також довше, ніж попередники. Вони зроблені з нержавійки. И экологически чистые составляют евро 5 класса, да. В наших условиях влажностью, сыростью, да, это автобусы, которые рассыпаться не будут, по крайней мере, в ближайшие 10-15 лет. Залишається питання, при всіх своїх перевагах, як поводитиме себе на дорогах міста такий великогабаритний транспорт? Вони маневрують краще, ніж Богдан. Може, трошки гірше, ніж спринтери, але набагато краще, ніж Богдан і Тетлон. І водіям вони подобаються набагато більше. Тобто водії спочатку боялися те, що дуже великі габарити, такі автобуси, він 12-метровий, а не 8,5-9, як Богдан Еталон. Але зараз вони бачать, що на них більш комфортно рухатись. І також інші учасники дорожнього руху, вони більше поважають автобуси великі. Тобто ті маршрутки скотовозки, так звані, які у нас дуже довгий час були в місті, їх ніхто не поважав. До 5 новеньких автобусів цього АТП за кілька тижнів мають приєднатись ще 15. Загалом же у 2021-му автопарк Дніпра оновився на 160 одиниць. Ще 30 машин привезуть наприкінці року. Придбання коштом перевізників. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
47 днів триває реконструкція трубопроводу на проспекті Героїв 9. Тут виносять транзитну трубу з підвалу будинку. А це значить, що тепер в разі прориву багатоповерхівку не буде затоплювати. Технологія горизонтально направленого буріння дозволяє прокласти нові труби, не пошкоджуючи інфраструктуру подвір'я. Бачила, що вже зробили для безпеки мешканців наша Анастасія Вільхова. Такий вигляд має будинок на проспекті Героїв 9. У його підвалах проходять транзитні водопровідні труби. Така конструкція небезпечна, кажуть комунальники. Передусім через те, що в разі підтоплення весь будинок опиниться в аварійному стані. Уже встановлюють пластикові труби, тобто прориву аварійних ситуацій вже в цих домах не буде. Тобто, якщо десь і буде відбуватися, то буде вже там по одному, по два під'їзди відключатися, рішатися і так. Масштабні роботи тривають майже 3 місяці, та мешканці суттєвих незручностей не відчувають. Клумби на місці, більшість асфальту теж. Це через горизонтальне буріння. За таким принципом прокладають і метро. Було повністю виріз даного водопроводу. Дальніше ми цей водопровод були, впускали тут трубу під самим асфальтним полотном і робили врізку в деяких частинах колодців. Тобто тут стоять приблизно 16 колодців. І в кожен колодець була зроблена врізка для того, щоб в дальнішому було поставлено підключення даного водопроводу к остальним трубопроводам нашого міста. Дивимось в колодязь. Дійсно, всі труби там оновлені. Тепер спускаємось в підвал будинку. Ось ця обща магістральна труба була ось ця. А тепер у нас в зв'язку з тим, що ось такого діаметра труба винесена на вулицю, по вулиці, яка йде по двору, з неї в кожних 2 під'їзди по одному воду. І тут йде розподілення тепер. Сама труба тепер на вулиці буде, тут остання перерізка. А це на кожній 2 під'їзди. Пластикові труби довготривалі, каже підрядник. Коли водопровід перепідключать, металевий водовід частково перестануть використовувати. А ті комунікації, що зовсім в аварійному стані, вже відрізали від транзитної мережі. У нас залишилось одне центральне перепідключення, одна внутрідворова перерізка. В принципе, все шло по плану. Единственный момент – это стесненность подвальных помещений. То есть подвалов как таковых нету, пришлось готовить технологические приемки, технологические отверстия, если вы видели в доме, то есть заводили трубу. Роботи практично виконані на 98%. Останні штрихи і роботи завершать. Комунальники кажуть, через перепідключення мереж під'їзди все ж таки будуть відключати від водопостачання. Та не більш, ніж на добу. Про це мешканців попередять заздалегідь. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині захворіли на коронавірус майже 700 людей. Водночас вчетверо більше одужали – практично 2700. Повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Дніпропетровщина поки залишається в червоній карантинній зоні, проте добові показники нових заражених, госпіталізації та завантаженість ковідних ліжок демонструють зниження рівня захворюваності. Наразі хворіють на Дніпропетровщині близько 20 тисяч осіб, з них на стаціонарі 2300 осіб. На тяжких хворих, на апаратах ШВЛ – 19 осіб. Працюють 44 госпітальні бази, в яких розгорнуті близько 8300 ліжок. Я хочу ще раз наголосити, що 90% від людей, які хворіють на стаціонарі, не вакциновані. Продовжують хворіти на ковід і медики Дніпропетровщини, які лікарюють пацієнтів. Від початку пандемії в області занедужали майже 6 тисяч співробітників госпітальних баз. Зараз на лікарняних практично 600 медпрацівників. З обласного бюджету людям, які перехворіли на ковід, працюючи зараженими, виплачують матеріальну допомогу. Нині її отримали приблизно 2,5 тисячі людей. На 2021 рік на це виділили 11 мільйонів гривень. У планах на 2022 – 34 мільйони. Кошти на підтримку та заохочення медиків заклали також урядовці в проєкті бюджету на наступний рік. Зокрема, передбачено встановити ринкову заробітну плату для медпрацівників, базовий рівень для лікарів – 20 тисяч гривень, для середніх медпрацівників – 13,5 тисяч гривень. Зазначимо, 2 грудня Верховна Рада ухвалила бюджет 2022. За проголосували 268 депутатів. Також в бюджеті передбачено виплати працівникам закладів охорони здоров'я у зв'язку з переїздом їх на нове місце роботи або перекваліфікацією, яка буде необхідна під час формування спроможної мережі лікарень у госпітальних округах.
Бюджет 2022 року передбачає і подальший розвиток медичної інфраструктури. Це і кошти на закупівлю нового обладнання, як для лікарень, так і для лабораторій, реконструкцію 48 багатопрофільних клінічних лікарень, однієї обласної лікарні для дорослих і однієї для дітей в кожному регіоні нашої країни. Ретельно та з милом. Так з дитинства нас привчають мити руки. Сьогодні у коронавірусну пандемію гігієна рук набула особливого значення. Медики наголошують, респіраторні інфекції, такі як корона, поширюються, коли краплі з вірусом потрапляють в організм через очі, ніс чи горло. І найчастіше точкою відліку розвитку недуги є руки. Тож мити їх неодноразово із милом – найдешевший та найпростіший спосіб убезпечитися від хвороби. Лайфхаки та несподівані рішення щодо миття рук – далі в сюжеті. Про гігієну знають навіть хамелеони. Як зазначає Всесвітня організація охорони здоров'я, миття рук щодня рятує тисячі життів. Адже саме через брудні руки в організм людини потрапляють збудники різних недуг. Вірусні, бактеріальні, кишечні інфекції, грибкові інфекції. Це грип, ковід, про який всі на даний момент знають, сальмонельоз, брюшний тиф. Повітряна віспа. Їх є безліч, перелічити все неможливо. Ну і, звичайно, миття рук – це основна профілактика всіх цих захворювань. Пані Галина каже, щодня контактує з різними брудними поверхнями. Комп'ютерна клавіатура, телефон, двірні ручки. Тож дезінфекція рук – її щоденний багаторазовий ритуал. Тому що на вулиці або в транспорті прикасаємося до якимось ручкам, предметам, на яких можуть знаходитися какие-то бактерии, микроорганизмы. Поэтому стараюсь всегда мыть тщательно руки с пахучим мылом. Фахівці рекомендують мити руки не тільки після контакту з поверхнями та грішми, а й після візиту в туалет, після магазину і прогулянки, перед приготуванням та вживанням їжі. Ба більше, мити руки треба правильно. Зазвичай люди витрачають на це 6 секунд. Та цього недостатньо, наголошують лікарі. Для нашого населення підходить гігієнічне миття рук, яке триває близько 2 хвилин. Якщо 2 хвилин немає, то на енергійні рухи принаймні секунд 20. Простий спосіб порахувати – це промогикати 2 рази приспів червоної рути. Та головне – дотримуватися певної технології. Щоб змити потенційні віруси, спочатку тремо долоні, потім тильний бік. Далі миємо внутрішню частину пальчиків. Знову ж таки 30 секунд. Замикаємо ладоні у кулачок і миємо зовнішню частину пальців. Далі за допомогою кругових рухів миємо великий палець кожної кісті. Та в подальшому миємо кінчики пальців. У Швеції на початку пандемії випустили інструкцію про гігієну рук. Правила надрукували на мильному папері. Після ознайомлення його можна зім'яти і використати як мило. А у школі американського Айдахо необхідність миття рук дітям пояснили за допомогою хліба. Перший шматок потерли об комп'ютерну клавіатуру, другий використали в якості контрольного, третього торкалися брудними пальцями, четвертий брали після миття рук з милом, а п'ятий – після використання антисептика. Хліб помістили на 3 тижні в пакети. Досвід показав, немає нічого надійнішого, ніж миття рук з милом. Ми теж провели експеримент, на нього зголосилася 7-річна Мар'яна. Для дослідження в одній тарілці розчинили мило, в іншу насипали перець. Представимо то, що перець – це коронавірус. Зараз я вмочу пальчик. Бачите, скільки бактерій приліпло? А зараз я пальчик вмочу в мило. Смотрите, всі бактерії розбіжались, тому руки треба мити з милом. За словами гігієністів, для дезінфекції рук немає значення, засіб рідкий чи твердий. Той, хто хоче дотримуватися особистої гігієни креативним способом, може виготовити мило самотужки. Як це робить дніпрянка Леся? Для цього потрібні мильна основа, ароматичні добавки, барвники та натхнення. Можна вибрати форму мила, яку ви захочете. Для цього ми використовуємо мильну. Вот такие вот мыльные специальные формочки. Они могут быть либо вот такие вот силиконовые, они тянутся и долговечны. Либо же вот такие вот пластиковые.
За словами майстрині, якщо все робити за рецептом та з дотриманням температурного режиму, то на виході можна отримати ось таке мило. Так, наше мило вже застило. Зараз ми його дістанемо акуратно з формочки. І от воно буде от такого розового цвіту. В принципі, дуже хороший рельєф, можемо удобно помити в руках. Дослідники одного з німецьких вишів з'ясували цікавий факт. Миття рук заспокоює, підвищує впевненість у собі і дозволяє змити відчуття невдачі. Тож, у такий спосіб ми можемо змити не тільки шкідливі віруси, а й негативні емоції, а відтак відчути себе щасливішими. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Вони одягнені не гірше за людей. У їхньому гардеробі можна знайти від теплих зимових курток до шапок та чобітків. Одяг для чотирилапих, примха господарів чи необхідність, дізнавалась Дар'я Пшенична. Хвост! Хвост! Єс! Леш! Сіт! Хорошо. Бордер-колі Чакі та Джек Рассел Джері виконують команди, невпинно гасають та граються. Цим невсипущим собакам одяг аж ніяк не заважає. Однак без нього песики втрачають активність, помітила господарка чотирилапих Ірина. Я звернула увагу, що вона елементарно мерзне. І от вже 2 роки я їх одягаю. Найголовніше, це у нас зимні попони, але будуть ще на більший мінус. Есть у нас вот для такой погоды попоны, дождевики, которые с лапками закрываются полностью, и пузико закрывается. И у нас есть охлаждающие попоны английской фирмы на лето. Светри, шарфи, шапки, чобітки та навіть сукні. У що тільки не одягають нинішніх тварин, кажуть у зоомагазинах. Прихильники собачої моди, окрім стандартного вбрання для своїх улюбленців, обирають навіть святкове. Йдуть ось такі костюмчики, як під Діда Мороза, ось такого плану. Йдуть також інший варіант, це буде вже з поясом. А також в нас привезли декілька варіантів більш легкої одежі. Це йдуть ось такі футболочки, маєчки. Також в нас йдуть декоративні елементи, такі як ковпачки, такі шарфики невеличкі. Це можна все комбінувати. Любиш модно одягати песика, люби за це і платити. Адже повноцінний лук для домашнього улюбленця господарю обійдеться в копійчину. Від 270 гривень буде, а також до 1000, до 1500 гривень. Все залежить від розміру, від того, який це стиль одежі. Тобто це буде дуже теплий костюм, або це буде якийсь більш легенький, або декоративний. Аби гроші не пішли на вітер, продавці рекомендують обирати одяг разом із твариною. Адже помилитися із розміром просто. Та одягати чотирилапих треба з розумом, наголошують ветеринари. Насамперед, вбирати треба дрібні породи собак, бо вони чутливі до погодних умов. Великим собакам достатньо дощовика або комбінезона, який захищатиме від промокання та бруду. Варто подбати і про те, аби одяг не став для тварини стресом. Собачки, яких люди планують в дальнейшем одягати, їх, як правило, стоїть готувати. Як тільки ви заводите собі тварину, його треба приміряти небольшие какие-то одежки. Возможно, начать даже просто с ошейника, а потом шлейки, а потом какую-то курточку. А если готовиться к этому со щенячьего возраста, там, или с котенка, например, если одевать это про кошку, то животное абсолютно не стрессует. Ветеринари радять, вбрання має бути із тканини, що дихає. На активній собаці або в якої густа шерстина, надто теплий одяг може стати причиною перегріву. Як результат – тепловий удар і проблеми із серцево-судинною системою. Тож, аби не нашкодити чотирилапому улюбленцю, краще проконсультуватися із спеціалістами. Та, звичайно, рахуватися із самим песиком. Дар'я Пшиша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація наостанок. У п'ятницю 3 грудня з 10 до 12 тимчасово призупиниться рух трамваїв 12 та 16 маршрутів. Усе через видалення аварійних дерев на розворотному кільці по вулиці Ігоря Сікорського. Про це повідомляють у Дніпровському електротранспорті. На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068
123 48 54. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в ефірі!